Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини» в студії Андрій Усов. Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко основні теми випуску. У гуртожитку і у Херсонському професійному суднобудівному ліцеї шосту добу немає води. Заняття там скоротили, студентів з інших міст відпустили додому. До Дня вшанування Героїв Небесної Сотні відбулись літературні читання. Слідами подій на Майдані з'явились сотні нових поезій, оповідань, романів. А зараз про це та інше детальніше. У гуртожитку Херсонського професійного суднобудівного ліцею шосту добу відсутня вода. Її немає і в самому ліцеї. Заняття там скоротили, студентів з інших міст відпустили додому. Двічі на день технічну воду привозять рятувальники. Чому немає води, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Це черга за технічною водою, яку привозять рятувальники. Запасаються так люди з 14 лютого. Погано без води. На етажах чуть-чуть запах є, звісно. Ну, звісно, спасибо усе, що хоч таку воду привозять. Печально, що в нас склалася така ситуація. Прикро, що сталася така ситуація, нам доводиться носити воду у відрах. У нас багато маленьких діток, і в мене двоє внуків, які сироти, мати їх загибла. Один з них інвалід. Чому невчасно прийняти рішення, щоб була вода у людей? Серед студентів в нас дуже багато сиріт. Діти з інших міст можуть на вихідні поїхати додому, прийняти ванну. А що робити сиротам? В нас в квартирах стоїть дуже незрозумілий запах. А ви уявіть собі, що коїться в гуртожитку. Вода і в гуртожиток, і в ліцеї подається від свердловини суднобудівного заводу. До 2018-го підприємство надавало 1100 кубів на місяць. Цьогоріч, говорить мешканка гуртожитку Оксана Насаньова, ліміт зменшили до 500. Завод нам дає 500 кубів. Завод дає нам всього 500 кубів води на місяць. В нас дуже великий комплекс. Ми все використали і додаткової подачі немає. З 1 березня нам обіцяють дати знову 500 кубів. Цієї води вистачить всього на тиждень. Води не вистачає, говорить директор ліцею Юрій Новосад. 2014-го завод неодноразово попереджав про зменшення ліміту. Ситуація аховська, звісно. Діти залишаються без води, столові у нас працюють. Ситуація жахлива. Діти без води. Їдальня, де триразове харчування, теж без води. Навчальний процес скоротили. Дітям ми дозволили поїхати додому, а місцеві ходять на навчання. Я думаю, що за тиждень це питання вирішиться, не раніше. Директор Херсонського водоканалу Михайло Чомирис говорить, що такої ситуації можна було уникнути, підключивши гуртожиток і ліцей до міських мереж 2-3 роки тому. Компонентами водоканалу жителі цього гуртожитку і саме училище ніколи не було. І водоканалу ніяких відносин у них з водоканалом не було. 2 роки чи 3 роки назад управління капітального будівництва по цьому Острівському шосе прокладувало водогін. З тим, щоб майбутнього підключити тих споживачів, які там є, саме вже до міських мереж водопостачання відведення. Водогін цей проложений, він знаходиться під тиском. А вже саме підключення повинні здійснювати самі споживачі. Але оскільки в них вода була, то вони собі якби не спішили з цим. Коли їх вже відключили, вони почали говорити, що у них виникла проблема. Тобто, якщо брати по великому рахунку, вони самі могли ще 2 роки назад підключитись до цього водогону. Ольга Ляшенка, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Ми зв'язалися телефоном з директором суднозаводу Василем Федіним. Він наразі у відрядженні у Києві. Чекаємо на його коментар телефоном пізніше. Близько 16:45 на 102 надійшла інформація про знайдений предмет, схожий на гранату. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Інформацію підтвердила речниця головного управління Нацполіції в Херсонській області Ірина Атаманенко. Поліцію надійшло повідомлення, що в Херсоні по проспекту 200-річчя Херсона біля магазину лежить предмет, схожий на гранату, дверні ключі та газовий балончик. На місце події прибула слідчо-оперативна група Херсонського відділу поліції та фахівці вибухотехнічної служби обласного главку поліції. Поліцейські оточили місце події,
Предмет, схожий на гранату F1, вилучений та направлений на дослідження. Наразі поліція встановлює особу, яка залишила підозрілий предмет та його походження. Попередня правова кваліфікація – стаття 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Спецоперація «Сирена» оголошена сьогодні на території Херсонської області. Деталі кореспондентам Суспільного розказав заступник речниці Нацполіції у Херсонській області Віталій Байдаров. Сьогодні близько опівночі єдиний центр 102 поліції Херсонщини зателефонував 51-річний мешканець Корабельного району. Він повідомив, що годину тому кілька громадян у чорному одязі та із закритими обличчями проникли на його подвір'я, зайшли у будинок та, застосувавши заходи фізичного впливу і погрожуючи предметами, схожими на пістолет, дізналися, де мешканці будинку свої заощадження ховають та забрали значну кількість грошей і ювелірні вироби. За вказівкою керівництва Головного управління Національної поліції в Херсонській області на території області введено оперативний план «Сирена». За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна. До Дня вшанування Героїв Небесної Сотні у Херсоні відбулись літературні читання. Побувала там наша знімальна група. Зустріч письменників із херсонцями пройшла у літературному відділі обласного краєзнавчого музею. Звучали вірші, присвячені героям Небесної Сотні. І у 17 можна стати лицарем, навічно залишившись молодим, ставали на Майдані українцями грузини, білоруси, вірмени. Борітися звучало і поборити. До страху вже немає вороття. І падали, немов, у житнє золото, їх молоді, надії і життя. Як розказав голова обласної організації спілки письменників України Василь Загороднюк, сотні нових поезій, оповідань, романів з'явилось слідами подій на Майдані. Події на Майдані десь сприяли тому, що осмислюєш, переосмислюєш себе в цій державі і державу. Я б сказав би, що сучасна історія України – це до Майдану і після Майдану. Письменник Анатолій Марущак розказує, що саме під час телепроекту «Герої не вмирають», що йшов на обласному телебаченні, в його творчості з'явилась низка віршів, присвячених хлопцям, які віддали своє життя за Україну. Ці вірші увійшли до збірки «Книга живих». Кожен з нас, коли згадує той час, згадує себе, як ми переживали, як ми зі сльозами на очах дивилися на те, що відбувається на Майдані. І люди творчі, у них є можливість це вилити у рядки, у пісні. І тому і тоді вже народився якби перший вірш майбутньої збірки «Книга живих». Письменниця Наталія Чернишенко пригадує, що з перших днів подій на Майдані не змогла бути осторонь. І у своїй книзі «На перехресті доріг» вона через головних героїв передає хронологію подій Революції Гідності. Я весь час слідкувала за кожним днем, який відбувався на Майдані. І в цій книжці, так і як хронологія цього Майдана, то події перших днів Майдана, то Новий рік, то вже січень, то вже лютий. І я спробувала показати цю хронологію, що відбувалося на Майдані. Тому що по цьому сюжету донька головної героїні на Майдані, на Київському Майдані. І вона весь час, знаєте, може це правильно, неправильно, вона як мати весь час благала, повернися додому, ти ж в мене єдина донька. Але вона розуміла, що вона патріотка, і хто, як не вона, стане захищати майбутнє України. Літературні читання працівники обласного краєзнавчого музею доповнили експозицією «Україна. Поступ свободи».
Основні важливі етапи, тобто це листопад, грудень, саме початки Майдану, от процес от саме після призупинення от асоціації з ЄС, перші дві спроби, от скажімо так, розігнати Майдан, який лише збільшив кількість учасників, тобто це січень, в процесі якого от Майдан, можна так сказати, поширився на територію всієї України. Виставка «Україна. Поступ свободи» відкрита для відвідування у літературному відділі обласного краєзнавчого музею. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. З 18 по 21 лютого 2014 року у Києві відбулися озброєні сутички між силовиками та учасниками Євромайдану. Революція Гідності вийшла на завершальний етап. За даними «Укрінформу», зранку 19 лютого правоохоронці почали штурм Майдану, внаслідок чого того дня загинуло 8 осіб, були поранені 206 людей. Загиблих у ті дні на Майдані нині називають героями Небесної Сотні. У лютому 2015 року президент Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким 20 лютого визнано Днем Героїв Небесної Сотні. Майстриня Валентина Камишна – одна з учасниць Новокаховського клубу вишивальниць. Збираючись разом, жінки обмінюються досвідом, досліджують нові техніки вишивки. Валентина Камишна вишиває портрети за фотографіями. На портретах, виставлених у Новокаховській галереї Гавдзинського, Валентина Камишна вишила своїх рідних. Щоб створювати вишивки, наближені до фотографії, доводиться використовувати спеціальні комп'ютерні програми, розповідає майстриня. З'явилися в продажі картини з маками. З'явилися у продажу картини з маками. Потім фотографія доньки мені попалась. Я звернулася до своїх знайомих, щоб вони допомогли мені перенести фотографію на схему. З'явилось таке бажання, ось і довелось взяти фотографії, зробити схему і посидіти. І повишивати на одному подиху. Ось вишила дочку. Спочатку дочку 9 місяців вишивала, а потім з'явились онуки. Ось зять рідний з'явився. Вишивати портрети – праця копітка і займає місяці, говорить Валентина Камишна. Серед робіт є і автопортрет майстрині. Останню вишила себе. Звичайно, вибрала наймолодшу фотографію. Тут мені 20 років. За 3,5 роки я вишила всю свою родину. Окрім портретів, у доробку майстрині вишиті сорочки. Ось це з божими коровками. Ось це з сонечками, ось ромашки вишиті на рукавах. Білі на білому не дуже видно, але серединки жовті. Останнє захоплення майстрині – сорочки, вишиті бісером. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. А на цьому наше завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канали у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні таврійські новини о 20:30. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікують сумілива хмарність без опадів. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 1 до 6 градусів морозу, вдень від 5 до 10 тепла. По Херсону вночі -2, -4, вдень +7, +9.